Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама». У студії працюють Віталій Постемський та Оксана Фіновська. І в сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про таке. Нерезультативна боротьба із тіньовою зайнятістю. Або чому Хмельниччина за показником доходів пасе задніх в Україні? Чи потрібні жінки у політиці? В області стартував всеукраїнський проект за ініціативою організації «Жіночий консорціум України». Спорт. У Міжнародний олімпійський день більше 500 хмельничан взяли участь в оздоровчому забігу. Безробітні отримали нове місце праці, а роботодавці – кваліфікованих працівників. Майже 60 жителів Віньковеччини вдалося працевлаштувати від початку року завдяки курсам, організованим районним центром зайнятості. Як зазначають у відомстві, актуальними були вакансії у двох напрямках – цегельне виробництво та водії для сільгоспідприємств. Курси проходили на базі Рівненського центру професійно-технічної освіти. Їх замовниками виступили одразу 10 місцевих підприємств. Тож, по завершенню навчання всі учні отримали роботу, йдеться в повідомленні обласної служби зайнятості. Боролися, та чи не дарма? В області у черговий раз прозвітували про результати протидії тіньовій зайнятості та низькому рівню оплати праці. Сьогодні Хмельниччина за показником середньої зарплати пасе задніх з-поміж інших областей України. Ба більше, в деяких сферах працівники почали отримувати навіть менше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Посадовці змушені констатувати, від квітня Хмельниччина на непочесному 20-му щаблі України за рівнем середньої зарплати. Найнижча вона у Білогірському районі, трохи більше 2500 гривень. Не набагато більше отримують у Чемеровецькому, Полонському, Старосинявському та Городоцькому районах. Низький рівень заробітної плати у вищезазначених районах свідчить про недостатній контроль та невжиття заходів місцевої влади з питання оплати праці. Високопосадовці дорікають фахівцям інспекції з питань праці. Мовляв, ті неефективно борються, допускаючи таку погану статистику. А в мене таке враження, що ви стісняєтесь працювати. Масла у вогонь підливають і пенсійники. Кажуть, на тлі зменшення майже вдвічі від січня 2016 року розміру єдиного соцвнеску, зарплата у найманих працівників мала б зростати. Натомість, деінде вона навіть знизилася. Особливо у промисловій царині. Більше як на 20 тисяч осіб зменшилася і кількість легальних працівників. Натомість у нас зросла частка працездатного, але не зайнятого, або зайнятого в тіньовому секторі економіки населення на 8%. І тому, якщо взяти структуру нашого населення, то в нас на 36 тисяч осіб перевищує нелегальний сектор економіки, легальний сектор економіки. Поки в облдержадміністрації зачитують показники, самі підприємці зізнаються, бізнес в області, як і на Хмельниччині загалом, загнали у глухий кут. Якщо, до прикладу, у сусідній Польщі держава всіляко стимулює роботодавців до створення нових робочих місць, то у нас бути у тіні часто чи не єдиний спосіб втриматися на плаву. Сьогодні, крім єдиного соціального внеску, 22%. На бізнес йде навантаження ще по землі, по оренді приміщень, по експлуатаційних витратах і багато-багато чого іншого. Якщо обрахувати в цілому, то це складає десь приблизно біля 80% навантаження в цілому на роботодавця. Тому сьогодні у представників бізнесу є пропозиція – вповноважити саме найманих працівників сплачувати єдиний соцвнесок. Звісно, за умови, якщо ці гроші дійсно потраплятимуть на особистий рахунок громадянина та будуть гарантією його майбутнього достойного пенсійного забезпечення. Але чи може в Україні хоча б хтось щось гарантувати? Питання швидше риторичне. Світлана Русіна, Олександр Горішевський для інформаційного випуску. Неупереджені та чесні – саме такими хочуть бачити державних чиновників більшість краян. 23 червня у працівників Держслужби професійне свято. Його в Україні відзначають 13 років поспіль. На Хмельниччині армія держслужбовців наразі нараховує майже 8 тисяч осіб. Більшість з них працюють у райдержадміністраціях, органах пенсійного фонду та у казначействі. Винуватців свята сьогодні привітали в облдержадміністрації. Заразом вже традиційно нагадали про непрофесіонал. Націоналізм попередників та необхідність люстрації. Кого саме планують люструвати, знову ж таки, традиційно невідомо. Невідомо ще скільки представників п'ятої колони
Вже навіть зараз, через два роки з початку війни, продовжують займати свої високі владні кабінети. Хочу, аби всі розуміли та пам'ятали, злочин зради не має терміну давності. Настане час, і кожен зрадник постане перед судом, і перед людським, і перед Божим. І бажано, щоб перед законом держави Україна. Ну а поки посадовці малюють нерайдужні перспективи для своїх колег-зрадників, наша знімальна група вирішила дізнатися, чого бажають держслужбовцям пересічні краяни. Щоб не менше крали і виконували свої обов'язки. Ось і все. Більше нічого не треба. Попроще к народу относитися, а не тільки для себе. Дай Бог, щоб всі були щасливі і щоб ні одна законодавча організація не вмішується. Доброжелательними, помагати людям. Здорового глузду і бути патріотом України. Чи потрібні жінки в політиці? Чи готове суспільство прийняти сильну жінку-політика? Ці питання стали знаковими у створенні нового всеукраїнського проєкту, який сьогодні стартував на Хмельниччині. Наша область – це 12-й регіон, де підтримали жінок у політиці, розповідає Юна Міташко. Проект із назвою «Побудова жіночого політичного лобі в Україні» реалізується за підтримки всеукраїнської організації «Жіночий консорціум України». Крім того, ініціативу підтримує Демократичний фонд Організації Об'єднаних Націй. У проекту амбітне завдання – створити громадську платформу, яка допоможе збільшити представництво жінок на всіх рівнях ухвалення рішень. Стратегії залучення і підтримки жінок у політиці презентувала координатор проекту в нашій області Тетяна Бабіна. Завдання діяльності за проєктом – сприяти формуванню підтримки політичними партіями жінок-кандидаток. І хочу сказати, що в рамках цього проєкту знову ж таки буде підписаний меморандум з політичними партіями, де вони, думаю, гарантують нам те, що жінки належним чином будуть представлені в списках політичних партій. Посилити та розвивати спроможність жінок бути обраними до органів місцевої та центральної влади. Упродовж реалізації проекту працюватимуть жіночі політичні клуби. Учасниці зможуть пройти стажування у різних владних структурах і напрацювати пріоритети на майбутні вибори. Збільшення представництва жінок у політиці, впевнені організатори проекту, сприятиме посиленню конкуренції ідей, що в свою чергу забезпечить ухвалення більш виважених рішень, відкритість у політиці та реалізацію програм, які братимуть до уваги потреби всіх груп населення. Проєкт, який сьогодні нам презентували, він дуже цікавий і я вважаю, що дуже потрібний не тільки в нашій області, взагалі в Україні, тому що чим більше буде жінок в політиці, чим більше жінок буде в радах усіх рівнів, тим швидше, я вважаю, Україна зміниться, зміниться влада в Україні, зміняться ті рішення, які приймає влада. В ефірі телеканалу «Поділля-Центр» – «Подільська панорама». Далі – короткий анонс наступної частини програми. Церква без настоятеля. У селі Нестерівці Дунаєвецького району парафіяни борються за місцевого священника отця Петра. Поезія високого ґатунку. На Хмельниччині вдруге визначили лауреата літературної премії імені Миколи Федунця. Спорт. Хмельничанка Дариня Беляк виборола чемпіонське звання на всеукраїнських змаганнях з велоспорту. В райцентрах краю спокій громадян охоронятиме патрульна поліція. Щоправда, діятиме вона трохи в іншому форматі, ніж у Хмельницькому, зважаючи на особливості обслуговування сільської місцевості. Групи реагування патрульної поліції виїжджатимуть на всі виклики 102, а за їх відсутності займатимуться профілактикою злочинності. Про це розповів начальник управління превентивної діяльності Національної поліції краю Валентин Білянський. За його словами, таких груп на першому етапі буде 33. Згодом планується запустити 49 екіпажів, до складу яких входитиме по 2 працівники поліції. Кожного патруля буде свій сектор роботи. Коли надходитиме виклик до чергового на номер 102, інформацію передаватимуть диспетчеру і на групи реагування патрульних. Коли викликів не буде, патрульні поліціянти перевірятимуть різні розважальні та торгівельні заклади, де продають спиртні напої, розповіли в прес-службі Національної поліції у Хмельницькій області.
Церква без настоятеля. В селі Нестрівці Дунаєвецького району місцевого православного священника отця Петра позбавили приходу у церкві Святого Миколая Української православної церкви Московського патріархату. Парафіяни впевнені, виною цьому стали численні анонімки до митрополита Кам'янець-Подільського і Городоцького, через які й було прийнято рішення про відсторонення. Подробиці далі у сюжеті. Громада Нестрівець та навколишніх сіл стала на захист свого духовного наставника – отця Петра. Парафіяни переконують, настоятель місцевої православної церкви ніколи не відмовляє у допомозі, завжди вислухає та висповідає. А анонімні скарги на нього, написані недоброзичливцями, не мають під собою ніякого підґрунтя. Він наш як рідний батько наш. Він, діти його чекають, хоч там і немає дітей, там всього 5 діточок маленьких на селі. Но вони його чекають, виглядають. І всі, і ті старенькі люди, він ходить їх сповідати, хата в хату ходить. Батюшка ніде не ходив, ніде вулицями, ні, з людей нічого не требував, ні гроші, нічого. Хто прийшов мируватися, він не питав, чи є гроші в тебе, чи нема, помирувався. Хто похорон справляє, він не питає, чи в тебе є гроші, чи нема. Він наш наставник, ми підтримуємо його, і все, і народ наш, всі ми хочемо, щоб був наш священик Бабі Петро Дмитрович. Особливої поваги отець Петро заслужив за розвиток культури в Нестерівцях та свою опіку молоді, кажуть парафіяни. Він організував такі бесіди на релігійні теми для того, щоб прихилити дітей до церкви. Потім він організовував новорічні оті поздоровлення, ходили колядки вчили, ходили по людях для того, щоб прославляти Бога. Для будинку культури і для бібліотеки допоміг у створенні музеї нашого славного земляка Чорнобривого Миколи Петровича. Разом із бібліотекою він створив драматичний гурток по творчості наших письменників-класиків. Батюшка наш, людина не тільки духовний наставник, він, можна сказати, тримає культуру в селі. Парафіяни кажуть, вже кілька разів зверталися до митрополита Кам'янець-Подільського та Городоцького. Однак той наголосив, що свого рішення не змінить. Допомоги не дочекалися й від секретаря Києво-Печерської лаври. Тож на сході села вирішили зібрати підписи на підтримку отця Петра. Люди дійсно його підтримують, полюбили. 23 роки він нас тут вже є, в Нестрівцях живе. Хотілося б якось підтримати, щоб дійсно він залишився. Нас. Підняти руки, хто за нашого батюшку? Жителі села Нестерівці сподіваються, що церковні владики все ж дослухаються до думки громади. І переконують, за свого священника вони стоятимуть горою. Ну а протягом дня наші журналісти безуспішно намагалися зв'язатися з Кам'янець-Подільською єпархією, аби отримати коментар стосовно ситуації у Нестерівцях. Однак всі телефони мовчали, та ми і надалі будемо стежити за розвитком подій в Дунаєвецькому районі. Поезія високого ґатунку. На Хмельниччині вдруге визначали лауреата літературної премії імені Миколи Федунця. Нагадаємо, нагороду, засновану в краї, 2 роки тому отримують автори найкращих поетичних збірок. Переможницею цього року стала поетеса Ніна Шмурикова зі збіркою «Я родом із листопада». З подробицями Тетяна Ворожцова. Уже вдруге літературна премія імені подільського поета Миколи Федунця знайшла свого лауреата. Цьогоріч перемогу здобула Ніна Шмурикова. Добре знана на Поділлі поетеса, вже удостоєна багатьох відзнак. Але ця нагорода для авторки особлива, адже Микола Федунець для Ніни Шмурикової був і другом, і наставником. Коли я написала цю збірку «Я родом з листопаду», то так сталося, що само собою туди увійшов і вірш про Миколу Федоровича. Тому що, скажу вам по правді, коли його не стало, я просто якось настільки це боляче переживала, цей факт, що в мене один за одним з'являлися якісь такі вірші. Вони, мабуть, були більш такого альбомного характеру, особистого, тому що, ну, так як я його знала як людину, і вони писалися на злобу дня. А ваші вірші в кетягах розмаю, усе такі ж проникливі, сердечні, правдиві, по-сучасному доречні, хоч вас на цьому світі вже немає. Напередодні Дня пам'яті подільського митця Ніна Шмурикова написала нові, ще не видані рядки із назвою «7 років, як немає Федунця». Є премія на спомин Федунця.
Вона та творчість – їхня вдаль стежина, підтвердження, таки нема кінця, якщо достойна вічності людина. На літературну премію цього року претендували 3 номінанти. Їхні роботи журі оцінювало за декількома критеріями. Це і художній рівень, і новизна та оригінальність творів. Більшістю творчої оцінки було віддано саме збірці Шмурікової Ніни Миколаївни «Я родом з листопада». Символічно, що ця премія вручається саме в день пам'яті Федунця, але теж і символічно, що то є визнання заслуги людини, яка сьогодні є серед нас, і, напевне, велике щастя мати творчій особистості, саме визнання за життя. Тому я вітаю Ніну Миколаївну. Переможниця творчого змагання отримала відповідний диплом, а також грошову премію. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Хмельничанка перемогла на чемпіонаті України з багатоденної велогонки на шосе. Першою серед дівчат стала вихованка дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти Дарина Беляк. Нагадаю, велозмагання, які приймав наш обласний центр, тривали 5 днів. Участь у них взяли спортсменки з нашої, а також з Донецької, Житомирської, Київської, Луганської, Миколаївської, Рівненської та Чернівецької областей. Загалом педалі крутили 59 велосипедисток. В перший день і пролог був 5 кілометрів. Я проїхала за 7,50. Це був результат 3-5 місце. Ну, було трохи тяжко, бо траса була дуже далеко, але добре, що нам дороги там посередині якраз зробили, то це нас порадувало. На другий день була групова гонка, виграла моя подруга по команді Лазурка Ірина. Я була за нею, можна так сказати. На третій день була групова гонка на Старконі. Було дуже жарко і сама гонка була 60 кілометрів. Ну, ми якось заїхали теж там в перших числах, все було добре. На четвертий день була теж групова гонка на Озерній. Було дуже жарко, але я зібралася силами і я виграла цю гонку з відривом у 2 хвилини та 5 секунд. І після цього етапу я посідала першу сходинку у лічному зачоті, а Лазурка Ірина – третя. В останній день була індивідуальна гонка, я зібралася силами і виграла всю гонку, одержала своє преимущество. Більше 500 хмельничан у панамах пробіглися вулицями обласного центру. У місті відбувся оздоровчий пробіг з нагоди Міжнародного олімпійського дня. Його у світі щорічно відзначають 23 червня. Стартували спринтери з вулиці Зарічанської, а фінішували на стадіоні Поділля. Місцевих бігунів зустрічала і наша знімальна група. Попри спеку, бігуни виглядають доволі впевнено. Вони здолали більше 3 кілометрів, витирають з чола піт і добігають фінішу. Уже на стадіоні спринтери уповільнюють хід і вишукуються в одну лінію. Молодший із них, 8-річний Роман, смакує освіжаючим напоєм. Для хлопчика це перший такий забіг. Нормально. Мені було легко бігти, бо коли я біжу, мені легко було бігти. На забіг маленький Ромчик прийшов разом із дідусем. Той у силах онука не сумнівався. Каже, хлопець росте спортивним і має небояку витримку. Він вже чемпіон з великого тенісу, чемпіон області. Він займається активно тенісом і кожен ранок зі мною на зарядці в парку Франко ми досконалюємо футбольну майстерність. Найстаршому з бігунів 78 років. Володимир Федорович, попри поважний вік, готовий дати фору молодим. А все завдяки спортивній вдачі. Чоловік багато років займається бігом і спортивною ходьбою. Я учасник чемпіонату України постійний. З 13-го року я кожен рік займаю перші місця по Україні. І чемпіон світу в Будапешті в 14-му році. Переважну частину бігунів становили працівники правоохоронних органів.
В забігу прийняли участь представники правоохоронних органів. Це Національної поліції, Національної гвардії, патрульної поліції міста Хмельницького та підрозділи Національної академії нашої прикордонної і служби з надзвичайних ситуацій. Загальна кількість учасників більше 530 чоловік, це по реєстрації. Також приєдналися, скажімо так, люди, які бажають прилучитися до здорового способу життя. У важливості такого забігу учасники не сумнівалися. Здоровий спосіб життя – це найголовніше в нашому житті. І тільки коли ми самі будемо працювати над собою, то ми зможемо змінити не тільки це місто, але й цю країну. Ми будемо створювати критичну масу в місті Хмельницький, яка буде змінювати Хмельницький. Окрім забігу, Міжнародний олімпійський день у Хмельницькому відбулися показові виступи спортсменів, змагання з футболу та велоперегони для наймолодших. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску. І на цій спортивній та позитивній інформації ми завершуємо подільську панораму. Бережіть себе і хай вам щастить! Навесні квасоля, восени – живі гроші. І це не виїжджаючи з села. Перший національний аграрний кооператив дає можливість заробити до 2000 євро з гектара, надає насіння і агрономічний супровід. Від вас бажання – добросовісний підхід до вигідної справи. Створіть успішний бізнес біля хати разом із першим національним аграрним кооперативом –